Зелений здорожчує. Його ціна вже перевищує 41 гривню за 1 долар. Болює, як кожну людину, але ж не настільки, щоб від цього спалахувати. У мене немає таких запасів, якщо я щось відчував. Пацаном відчуваю. Причина подорожчання долара пов'язана з можливим дефолтом України з комерційних зобов'язань, яке мало відбутися у середині серпня, вважають експерти. Уряд України домовився з нашими позичальниками і відповідно отримав продовження розстрочки по цій виплаті. Чи варто скуповувати валюту? Економісти не радять цього робити. Будь-яке підвищення попиту на валюту зараз – це підвищення вартості той же валюти. Причому зверніть, будь ласка, увагу на маржу, різницю між покупкою і продажем. Сьогодні вона вже дорівнює гривні. Тобто це вже йде спекуляційний попит. Курс іноземної валюти – індикатор стану економіки країни, констатує експерт Михайло Крапивко. Проте обвалу гривні не прогнозують. Я все ж вважаю, що слишком великої девальвації не буде, тому що є параметри, які закладені в держбюджет. І якщо вони будуть порушені, це буде дуже погано для бюджетної програми. Ціна на товари та послуги поступово збільшуватиметься. Проте причина не в подорожчанні долара, а в збільшенні внутрішніх витрат виробників продукції. На щастя для нас, для мешканців України, не так швидко курс долара впливає на ціну на продукцію в магазинах, тому що є певні підряди, є певні зобов'язання. І тому, якщо курс долара і далі буде здорожчувати, то вже ж ціни на товари будуть здорожчувати так само. Але це відбудеться не раніше, я думаю, чим за 2-3 тижні при збереженні тенденції збільшення долара. Експерти прогнозують, що гривня й надалі дешевшатиме, проте наголошують, підстав для паніки та скуповування іноземної валюти немає. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».